За час екстрених відключень з метою економії електроенергії у Закарпатті збільшились випадки пожеж через неправильне та необережне використання генераторів, свічок, котлів та інших засобів обігріву. Є в нас такі випадки, що виключається електромережа, люди поставлять ветри до котла, система без електромережі не може проганяти по системі воду, котли починають танцювати і грати, і відносно були такі випадки, що взривалися котли. За свічок ми маємо два випадки, що я пам'ятаю. За котлів, якщо по електроенергії, що було три випадки в нас, а взагалі в період зимній в нас багато виїздів, це забиті котли, забиті димоходи, і от приходимо на то, що димоходи розгораються, ну от таких багато є випадків. Але тепер вони теж є, іменно поза того, що як не використовується функція котла, бо немає, наприклад, електромережі. Включили електромережу, поставили, то все закоксовано вже, розумієте, і воно зразу люди що, ну люди ж наганяють, щоб було тепло, і от вони починають ставити ватри, наганяють вогонь, і от і міняється від того котел. Ну не котел, а димоход. Щоб запобігти таким випадкам в подальшому, служби безпеки проводять розмови з жителями Закарпаття, де розповідають про основні правила пожежної безпеки. Проводяться якісь заходи. Проводяться заходи працівниками інспекції Тячівського державної служби надзвичайних ситуацій. Вони проводять це щотижня. Було і в Тересві того тижня, минулого тижня було, залучали мене з собою. Вони проводять і по генераторах, і по свічках. Якщо вони хочуть використовувати генератор, перше, що має бути, генератор не має стояти на відкритому приміщенні, на нього не має попадати ні дощ, нічого. Дивитися, щоб генератор був оригінальний, щоб не було багато завезли такого, що, як вам казати, обмотка йде алюмінієва, не йде мідна, він не видержує тої напруги. Є такі моменти, що ще ставлять дуже близько до хат, або ще в будинку, або в гаражі, якщо гараж розміщений у самому будинку, є з нього гази, картерні гази. Така в нас випадок був, розказували хлопці, що у Вонігові було чадне отруєння. Однією з основних проблем на часі є перебої зв'язку, через що громадяни іноді не мають змоги зателефонувати до екстрених служб. Одна дуже велика проблема в чому? Зв'язку. Коли виключають світло, значить пропадає зв'язок. Як пропадає зв'язок, дозвонитись не можна ні диспетчерам. Якщо дозвонились диспетчерам, тяжко дозвонитись далі до нас. Але якщо дозвонились диспетчеру в Тячів, там виїжджає сразу пожежна Тячіва, бо вони такої, де диспетчерська в частині, і вони знизу знаходяться, тобто вони сразу виїжджають, реагують. А в той момент нас вже визиває диспетчер, що є і такі моменти. Варто знати не тільки правила пожежної безпеки, а також і способи запобігання нещасних випадків. Перше, що якщо ви наклали повний котел дров, перевірити, яка температура на котлі. Якщо піднімається температура, що має бути? Має бути пісок. В першу чергу пісок. Дуже добре, якщо є пісок біля себе. І вогнегасник, понятно. Треба дивитися, ще є види вогнегасників, якими можна то затушити, якими не можна. Тож, як би складно українцям не було у період війни, завжди слід пам'ятати про власну безпеку.